Боротьба за медичний університет триває. Столичний суд ухвалив рішення, що забороняє Міністерству охорони здоров'я змінювати керівництво Одеського медуніверситету. Про це повідомила на своїй сторінці у Фейсбук Уляна Супрун, яка планувала реорганізувати зазначений виш шляхом злиття з Кримським державним медуніверситетом імені Георгієвського. В понеділок на сайті уряду було опубліковано розпорядження про створення Національного Одеського медичного університету. А вчора ми дізналися про рішення судді Окружного адміністративного суду міста Києва Арсирія від 10 січня 2019 року. Супрун додала, що таку судову постанову винесено за позовом звільненого нею екс-ректора Одеського медуніверситету Валерія Запорожана. Крім цього, зі слів урядовця, суддю Київського окружного адміністративного суду звинувачують у неправосудності через нібито сумнівні рішення. У свою чергу, студенти Одеського медуніверситету оголосили про готовність проводити безстрокову акцію протесту, виступаючи проти реорганізації свого вишу та за відставку Уляни Супрун.